12 тонн справжньої гуцульської бринзи завезли на традиційний фестиваль до Рахова на Закарпатті. Там біля овечого сиру витанцьовували, куштуючи і обираючи найсмачніше. Враженнями ділиться Тетяна Хомич. Покушайте, ви будете знати, яка у нас добра бринза. На фестивалі у Рахові бринзою частують просто з воза. Ще з позаранку люди з'їжджаються сюди з усіх сіл району. 36 кілометрів лише центральну дорогу, а ще 17 у гори. 70-річний Іван на таку оказію вбрався у шлюбний костюм. Саме патикове десь до 200 років. Дідусь зі своїми односельчанами шпацерує під музику та з піснями. Центральною вулицею. Попереду святкової колони, як годиться, трембіти. Кожне село, а їх тут 21, розмістилися ось тут на грубках. І зараз ми зайдемо до когось у гостину, аби дізнатися їхні секрети виготовлення гуцульської бринзи. У кожній садибі переконують, їхня бринзя, як тут її називають місцеві, найсмачніша. Найдобріше, бо вінці пасуть самовище в нас. Під Чорногору, на Чорногорі пасуть вінці. То де недобра бринзі? Місцеві газдині на випередки розповідають, які страви вони готують із цього сиру. Пироги з бринзею, ну це як наше традиційне блюдо, галушки теж, картопляники. Начастувавшись такої смакоти на фестивалі, беруться витанцьовувати гуцулку. У дітей тим часом свої забави. Вони вправляються з батугами, курбачами. Віталій Курбача у руках не тримав більше 20 років відтоді, як виїхав жити в Англію. То було моє дитинство. Я завжди з ним по полях ходив. І поки на дворі у розпалі гуляння, у цьому залі тиша. Тут бринзу нюхають, куштують і розглядають найуважніше. Поважне журі обиратиме найсмачнішу. Вона повинна бути, мати дух тої полонини. Газда Ілля переконує, його бринза саме така. Своєю чималою отарою чоловік не нахвалиться. Я це хвалю. Це хвалю, бо я то люблю. Уже тиждень, як вівці повернулися з полонини. Там 4 місяці з ними жив пастух з діда-прадіда Іван. Каже, своїх овець з чужими не сплутає навіть поночі. Усіх поназивав. З чорними личками то Букулай, з коричневими личками то Вакіш. Білі гуски. Ось у цьому будиночку серед гір і твориться справжня гуцульська бринза. Молоко, яке вранці видоїли, 2 години має вистояти у дерев'яній діжі, так званій путері. Попередньо туди додають секретний інгредієнт, без якого бринзі не бути. Стльонка желудка. Сир. Уже до кінця року в рамках проєкту ЄС «Овеча гуцульська бринза», рецептура виготовлення якої сягає ще 15 століття, може стати першим українським продуктом, що отримає географічне зазначення. Тобто виробляти і продавати його зможуть лише виробники із Карпатського регіону, де вівці пасуться на висоті понад 700 метрів. Це марка якості, яка позначає традиційні високоякісні продукти і гарантує споживачу, що це особливий продукт, елітний. Це, на думку експертів, значно полегшить шлях виробників бринзи на світові ринки. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Закарпаття, ТСН 1+1.